Україна має фотодокази, так заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, коментуючи інцидент, що стався минулої ночі у Румунії. На її територію залетіли та підірвалися дрони «Шахет», якими Росія вкотре атакувала українську цивільну інфраструктуру. Кулеба зазначив, Київ цими доказами готовий поділитися, але остаточні висновки робитиме румунська влада. Румунія вирішила не роздмухувати інцидент з російськими дронами камікадзе. Під час нічної масованої атаки окупантів в районі українського Ізмаїльського порту кілька шахедів упали та вибухнули на території Румунії. Про це повідомили українські прикордонники. Втім, румунське міністерство оборони заявило, мовляв, російські дрони не становили прямої військової загрози національній території чи територіальним водам Румунії. Подібну заяву зробила й румунська міністерка закордонних справ, яка перебуває нині з візитом у Німеччині. Водночас Бухарест офіційно засудив напади росіян на українські об'єкти інфраструктури. З нашої частини Дунаю нам добре видно, що відбувається, і ми бачили, що Росія цинічно продовжує атакувати цивільну інфраструктуру, щоб не дати змоги Україні експортувати зернові. Звісно, ризик нещасного випадку або інциденту на нашій території існує, але цього разу такого не сталося. А очільниця зовнішньополітичного відомства Німеччини зазначила, що бомбардування українських портів російський диктатор знову влаштував перед перемовинами про можливість повернути зернову угоду. Нагадаю, переконувати його в цьому до Сочі поїхав турецький президент Реджеп Ердоган. Путін же традиційно набиває ціну, шантажує і вимагає поступок. Порти на Дунаї стали надзвичайно важливими вузлами для транспортування мільйонів тонн зерна. Росія хоче стерти їх з лиця землі безпілотниками та бомбами. Гра Путіна із зерновою угодою цинічна, тож зусилля Туреччини повернути угоду в належне русло важливі, адже лише через Путіна вантажні судна не можуть повернутися на звичний шлях. Тим часом запущені російськими загарбниками по Україні ракети і дрони або їхні уламки вже регулярно потрапляють на територію третіх країн – Молдови, Польщі та Румунії. Однак там раз по раз воліють згладжувати інциденти, щоб не загострювати відносин із агресоркою Росією, бо бояться прямої конфронтації з нею. Оксана Лотоцька, «Факти», ICTV, «Єдині новини».